У період воєнного стану позашкільна освіта на Дніпропетровщині не припинила роботу. Комунальний заклад «Дніпропетровський обласний центр науково-технічної творчості та інформаційних технологій учнівської молоді» продовжує навчати вихованців за змішаною формою – онлайн та офлайн. Керівники гуртків проводять дистанційні заняття з вихованцями, які виїхали за межі України. Освітяни разом з дітьми влаштовують акції, флешмоби та онлайн-години спілкування. Вихованців долучають до проведення різноманітних конкурсів. У кожному закладі позашкільної освіти, а їх у нас 136, 100 багатопрофільних і 36 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, щоденно ведеться творча, плідна робота з дітьми. Проводиться психологічна підтримка вихованців, в тому числі дітей, сімей внутрішньо переміщених осіб, їх батьків, волонтерська діяльність. Недарма кажуть, творити добро до снаги небайдужим. А їх у нас у позашкіллі не бракує. Кожен важливий. Ми всі, 136 колективів закладів позашкільної освіти, поряд. Наші серця б'ються в єдиному ритмі. Ми маємо єдину віру. Ми наближаємо перемогу, оберігаючи кожне дитяче серденько.